в нього сили було заспівати тільки цю пісню «Родина». І тоді я зрозумів, що це фактично була його лебедина пісня, і тоді я зрозумів його слова: «Саша, ще час не прийшов». Вау, до сліз, до сліз. Йому неодноразово пропонували переїхати в Москву, в Америку, в Канаду, але він залишився у Києві. Мова сьогодні йде про Олександра Злотника, українського композитора, народного артиста України, автора 3000 пісень. І уявіть собі, друзі, який сюрприз. Він з нами сьогодні в етері. Тому обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Ростислав Продакшн, аби не пропускати новини та нові інтерв'ю. Пане Олександре, дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Поговоримо в цьому випуску про Назарія Яремчука. Ви написали для нього аж 28 пісень. І така візитівка, яку всі знають точно, це пісня «Гай, зелений гай». Сам полюбив, як я, твій веселий голос, гай, зелений гай. Ви написали музику, а слова написав Юрій Рибчинський. Ця пісня неймовірна. Давайте ще один фрагмент послухаємо. Нам ти сказала, що ж буде з нами, любий, як ми не розмай. Розкажіть про співпрацю з Назарієм Яремчуком. Ну і також особисту історію. Я знаю, що ви були навіть на поминках також в Назарія. Поділитись. Отже, гай, зелений гай. З цієї пісні ми починаємо етер. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. Фантастична музика. Ви відчули, як і в інших піснях, до кожної ноти, так? До кожного звучання. Як писалась ця пісня? Ой, знаєте, є таке поняття біла зазіб. І от я раптом чую, що Назарій Яремчук на Братиславській лірі співає пісню Раймонда Палуса «Я рисую, я тебе рисую, там пада-пада-да-да». Отримав приз глядацьких симпатій. Я думаю, Господи, да він з Буковини, там стільки тих синков, така мілізматика. І невже не знайшлось автора, композитора з піснею, щоб Назарій представив Україну українською піснею? І от тоді ще написав цю мелодію. І в 78-му році на Кримських зорях на фестивалі стоїмо, там і Назарій був, але стояв десь збоку. Але був Віталій Пилипенко, Віктор Герасимов, Леонід Татаренко, Толя Євдокименко, це чоловік Софії Ротару, Так. керівник Червоної роти, Слава Бабіч, диригент нашого естрадно-симфонічного оркестру радіо телебачення. І я кажу Толі, говорю, Толя, он там нас стоїть, мені здається, Назарій, познайомитись. Я давно з ним хотів познайомитись. Ну, то ж добре. Назарій, іди сюди, ну той підходить, ну, почали розмовляти. І він мені каже: ну, я давно з тобою хотів познайомитися, якось ти зручно. Я кажу, мені також було незручно. Ну, а що? Я кажу, у мене є мелодія. От, і я думаю, що вона для тебе якраз буде 100%. От, а хто вірші напише? Я кажу, ну давай Юра Рибчинський напише. І от буквально через тиждень вже фестиваль закінчився, повернулись до Києва. Вже вдома у Рибчинського прийшов Назарій. Рибчинський дописував останні рядки. Єдине, що я сказав, що в цій пісні повинно бути обов'язково гай, зелений гай, і грай, музико, грай. Тому що А дуже класно звучало у Назарія, щоб якомога більше було в цій. І Рибчинський дописував останній, я вірш, ну, строчку, а я рядок, я вже написав ноти, підтекстував, віддаю Назару. Ну, Рибчинський каже, ну що, треба ж за довгу пісню випити. Ну, тоді якраз була щось, нічого не було, а був тільки рукопис. Ну, рукопис тоді називали самого.
От ми вибили трошки самогонки за часи виданої пісні. Назарій схопив ці ноти і каже: все, я поїхав в Чернівці, все роблю, захоплений був. От, власне, вона і з'явилася. Потім вона прозвучала по радіо і почала звучати по там три програми було, тоді ще КПМОК не було, по всіх каналах. І може там 7 разів на день. Ну і що ви думаєте? По-перше, як кажуть, Буковинська газета написала, що буковинський композитор Олекса Злотник написав пісню до Назара Гребчука чудову «Гай зелений гай». Ну, а з іншого боку, пішла критика. Один із журналістів написав, що це за пісня, що це за музика, хіба нам треба ці Навіть югославські. так, ого. А, от. Ці югославські інтонації, які югославські інтонації? От. А зі Львова один відомий, не буду говорити, ви всі його добре знаєте, поет, написав лист на радіо, що це за вірші, що це таке, це ганьба. І цю пісню закривають. Знімають з ефіру, але, як то кажуть, знаєте, джин вже був випущений з пляшки. Все. І почалось в ресторанах, все, пам'ятаю, приїхав в Чернівці, пішли з Назаром в ресторан якийсь літній. До мене підходить керівник ресторану, стає на коліно і цілує руку. І каже: дякую, годувальник. Я кажу: що це за перестаньте? Він каже: та що, по 15 разів на парнос, ну, за гроші, замовляють цю пісню. Ну, Вау. отаке. Отаке. Отак і виникла, власне, ця пісня. Так, неймовірно. Тому що зараз вона знову така популярна, і навіть ремікси є. Тобто нове дихання, нове життя. Мене познайомив з ним в Ялті на фестивалі Анатолій Євдокимов, чоловік Софії Ага. Ротару. От. Ну, власне, після цього, знаєте, а в мене вже так склалося, що якщо з виконавцем перша пісня стріляє, це я з ним продовжую А працювати. це Тому була що це перша пісня «Гай зелений гай». була перша пісня у мене з Рибчинським і перша пісня з Римчуком. От. Вау. У мене тоді вже були Маренічі, які співали, і також Шлягери. Теж були От. дуже популярні колись, так. Ну, стадіони збирали. По 2 стадіони на день. Так, це фантастичний колектив був. А, друзі, пригадаємо зараз пісню також Назара Яремчука «Чуєш, мамо?». Що було, відбуло, наче сніг зійшло. Назарій взагалі хотів дуже пісню про маму. Він маму втратив рано, йому боліло, що немає мами, і він це відчував. І каже: Саша, от мені проб давали, але то не то. Давали пісню про мене. Вони не такі. Напиши пісню про мене. Ну, і я почав писати музику, написав відразу музику приспіву. Тарарам, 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 тарарам. От, а заспів ніяк. От не йде і все. Це в мене таке перше був такий стопор. Сашко, давай приїжджай до мене. Чернівці, підемо, рибу половимо, гриби позбираємо, трошки погуляємо і відразу побачиш, гора підемо, у тебе народиться цей заспів. Ну, добре, взяв, приїхав. Ми з ним прекрасно провели час, сідаю в потяг до Києва, хлоп, і в мене є заспів в голові. Отак, я з цією мелодією, значить, до Рибчинського. А перед тим Назарій так хотів спіяти, що він сам написав вірші на цю пісню. От. І з тими вершами він виступив в Житловому палаці культури на 8 березня. Але перед тим, значить, я показував її на художній раді, і був такий головний редактор радіо Роман Стецюк, і він її зарубив. Ні, не годиться. Добре, але потім, коли Щербицький, Володимир Васильович,
це був перший секретар ЦК КПРС України, він був на цьому концерті, вона йому дуже сподобалась. Він каже, яка чудова пісня, і все. Її відразу прийняли. Відразу. От. Ну, а далі. Рибчинський каже, Саша, а в нього були ну, погані дуже стосунки з Ткаченком, з Михайлом. Ну і каже, знаєш, Саша, давай зробимо так. Запропонуй цю мелодію Ткачу. От, я певен, що вона йому сподобається, хай він напише вірші на цю пісню, але ти скажи, що це я відірвав від серця, от, і щоб він ну, до мене почав краще відноситись. Ну, я так і зробив. Михайло Ткач дійсно пише чудові вірші. От. Але, до речі, краще до Рибчинського відноситись не став. От, власне, така от історія цієї пісні. Батько і мати, ще одна ваша композиція. Це якраз також кожна пісня має свою історію. Нього була дружина Олена Шевченко. Вже було двоє дітей. І якраз Червона Рута, 89-й рік, ми з Рибчинським приїхали в Чернівці, щоб бути на фестивалі. Хоча нас і не запрошували, але потім нам всі люди місця випустили. Звільняли і посідали, і все. Це було. І от біля готелю Буковина на залі до мене підсаджується і каже: Саша, ну розумієш, ти повинен жити не в готелі, а у мене вдома. Але у мене вдома тільки одна розкладушка. Всі меблі вивезені, дружина зі мною розійшлась, поїхала до Києва. От, я тебе навіть прийняти не можу. Але от розумієш, наскільки важливо, щоб була родина, щоб не травмувати дітей, щоб от треба щось таке про батько, про мати, про родину. Це треба. І тоді Вадим Прищенко пише вірші батько і мати. І от батько і мати, бо сонце гаряче. Щоб кривди між них не було. Ну, і власна історія батька. Зараз глядачі чують фрагменти. Ви розказали про першу дружину і двох синів. Ви спілкувалися близько з Назарієм Яремчуком. Чому відбувся цей розрив? Важко сказати. Ну, те, що вам казав Назарій, неможливо було вже врятувати шлюб, тому що з другою дружиною вони познайомились з Дариною набагато пізніше. І була любов дуже велика, але це не ініціатива була назад. Єдине, що можу сказати. Як? Це не була ініціатива Назарія на розрив. Як би там ні було. Він Але ледь. чи він міг спілкуватися з синами після цього? Все було? Звісно, Міг. звісно, він спілкувався, і сини зі мною спілкувалися весь час. От. Добре, тоді поставлю вам таке запитання. А Назарій був тоді багатий, модний, знаменитий, правильно? Так, щоб ви розуміли, що такі гроші, як тепер мають кращі виконавці, тоді такого не було. Не було. Я йому дарував пісні, він їх не купував. Не продавав, він їх просто я давав. І поети давали ці пісні безкоштовно. Серйозно? Так, ми не продавали. Тобто не було як такого бізнесу тоді, правильно? Не було. І він отримував свої ставки, які офіційні, він під філармонії. Але коли він їхав на ЧОС, так званий, то за місяць вони давали, ну, може. 40-50 концертів за місяць. Ну і воно то було більш-менш пристойно. Не А як це? було. Виходить, в нього була ставка, тобто хто йому платив гроші? Філармонія. Філармонія, окей. Але, наприклад, приватні концерти, як зараз гастролюють артисти, так? Не було такого? Не було. Ого. Приватних не було. Це лише вже в 89-му році з'явились перші кооперативи. Перша предприємницька діяльність. І от тоді, коли вже
Я став студентом вже другої консерваторії. От у мене син народився, і ну, тяжко було фінансово, то знаєте, Назарій каже: так, давай поїдемо удвох і зробимо концерти, заробимо грошей. Я кажу: добре, Назарій, я згоден, але тоді перші ці кооперативи, і у нас адміністратор була Лідія Оклянська, Лідія Кінівна. І я кажу: Назарій, ну, але давай так, все ж таки на тебе буде в першу чергу йти. Давай 60 моїх і 40 моїх. Він каже: ні, тільки пополам. І оце він залишив колектив Смолічко, і зі мною ми поїхали по Київській області давати концерти. Ну і досить заробили грошей. Це були перші такі заробітки, які штани підтримували. Ого, це для мене новина, навіть не знав, так. Бачите, що тоді було зовсім складно, некомерційно, так? Ні, ні, це Пригадаємо ще пісню «Горобина». пісня, яка коли їдеш взимку Карпатами, ти дивишся на ці гори, якщо там дійсно горобина з цими червоними гронами, ну, така, знаєте, такий стан душі. От. І я пам'ятаю, що коли там моя дружина захворіла, і Новий рік в лікарні провів, Назарій мені каже: давай, Сашо, привіз, хоча на день, на два у мене побудеш, от ми в гори поїдемо, там побудемо, в сауну підемо. Це, ну, я приїхав. І якраз це була зима, от і ці гори, ці горобини, це отакий. Також ще пісню «Свічка», так, виконує Назар Яремчук. До речі, цю пісню, коли я був на гастролях з Мареничем, вже в Америці, Канаді, ну, а це Канада, то діаспору просто вразила ця пісня своїми словами. Це вірші Юрія Рогози, виконанням Назарія. Вони навіть фільм спеціально зняли про мене і про цю пісню, «Туранційське телебачення». От, тому що там такі слова: в царстві безлюдному, в мороці ночі, де безнадія розвісила гасла, знала душа, що не бачили очі, свічка не згасла, свічка не згасла. Жах перетворював серце на камінь, попіл минулого вітер розвіяв, долі людські опливали свічками, та не згасала, свічка не діє. І от вони бачили свою долю, розумієте, ці всі, хто тепер вимушені були виїхати з України і жити в Канаді. Вони мріяли про свою Україну. І от вона їх дуже вразила, ця пісня. А, до речі, коли я показував на художній раді, то її не прийняли, тому що сказали: а що це таке? Ще радянська влада була. Що це таке? Бачили, знала душа, що не бачили очі. Я кажу: чи ми хіба не там живемо? Ну, це не можна. Я пам'ятаю, тоді. Ого, тобто виходить, була рада, яка ще затверджувала, що ця пісня вийде в люди, а ця пісня ні. Звісно, звісно. Чи можна купити, чи не купити? Це От. не те, що зараз будь-що можна почути про капці і не тільки. Була рада і на радіо, на телебаченні. Я був членом цієї. І прослуховували, щоб вірші були такі, як треба, ну, поезія була якісна в рівні, щоб музика не була плагіатом. І це все. Ви, мабуть, зараз шоковані, коли бачите композиції деяких виконавців молодих. Цензури нема, так? Звісно, тому що як не було, але от я студентам кажу: який максимально інструмент впливає на людину? Ну, мені починають говорити: скрипка, орган, ще щось. Я кажу: ні, голос, людський голос. А чому? От як ви думаєте? Чому людський голос? Впливає максимально на людину. Мені здається, що голосом можна показати все максимально і доторкнутися до глибин душі, може те, що емоційність, ти можеш вкласти таку, не знаю. А хіба скрипаль?
не можу доторкнутися. Може, теж скрипка як грає, чи віолончель, так. Чи орган, чи будь-який інструмент. Ні. Ця річ в тому, що це поодинокі. По-перше, це живий інструмент, це найбільш складний інструмент, тому що він Голос. так. Тут немає клавіш, кнопочок. Це повинен бути Це тонутий, живе все, так. живе, людина може захворіти, стан психологічний. Це інструменту того немає. Але окрім краси, тембру, техніки, він ще має слово, поезію, подвійний вплив. Розумієте? І коли Так, музика, сенси. коли музика поєднується з поезією справжньою, то тоді вона максимально впливає на людину. І тому кожна пісня, якщо це пісня справжня, вона внесе в собі заряд. Це зброя. Так, це Так. духовна зброя. Чи плюсовий, чи мінусовий, але несе заряд. І вона впливає на людину, на її свідомість, на її Так. стан. Ви нам розкриєте, мабуть, сьогодні якусь дуже цікаву, особливу рису Назарія Яремчука, про яку ми не знаємо. Якась дуже охайна людина, чимось, чим він відрізнявся, пунктуальна, чи навпаки, він часто запізнювався. Він такий творчий безлад був у нього. Щось, чим ви поділитесь, таку рису його? По-перше, він скуповував усі газети, які були, всі, щоб читати всі новини, щоб Ого, ось так. знати, що відбувається. У нього були свої погляди на політику, на Україну, на все. Це він чітко диференціював все, розумів. Любив дуже спорт і особливо футбол. Вболівав Київська Динамо. Навіть пісню з ним Київська Динамо написав. Ви з ним навіть в футбол грали, правда ж? І, до речі, Яремчук, другий футболіст, Ваня Яремчук. Це був його товариш. Ну і мій. Він до сих пір ще є, Іван Яремчук, футболіст Київського Динамо. Гарний, до речі, футболіст. Ну і Назарій, він, коли виходив на сцену, він був щирий. Щирий, відвертий. Відкритий для людей, як ніхто. І розумієте, а в мистецтві що головне? Щирість. Вірять тобі люди чи не вірять? Йому вірять. А, наприклад, ніхто не міг подумати, що він взагалі може захворіти так серйозно, що в нього жодного каріеса не було. Всі зуби були цілі взагалі. Жодного каріеса. Ну, міцний був хлопець. Так, давайте скажемо, другий шлюб з Дариною Яремчук. Вони прожили близько 3 років. Народилася також Марічка Яремчук, його донька. І він назвав її в честь своєї матері, йому дуже подобалось це ім'я. От і хвороба, коли це було? Це вже після народження Марії Яремчук? Чи... Це після народження він поїхав на гастролі, як завжди, там, по Одеській області. Ну і знаєте, він схуд дуже сильно, десь на 17 кілограмів. Потім сказали, що він на ногах перейшов 5 виразок 12 палок. 5. Рубці були. І те, що він любив дуже Дарину, і любив Марічку, і синів любив, звісно. І оцю маленьку подушечку, на якій спала Марічка, мала, він із собою забрав на гастролі і прикладав, каже: Саша, це я беру цю подушечку, покладу голову на неї. І вона ніби поруч зі мною мала Марічка. Так, він дуже. І це я помітив, коли вже Новий рік і концерти в Палаці Україна новорічні, а там по два, по три на день. Він дуже втомлювався. І він попросив мене: Саша, знаєш, прослухай моїх хлопців, ти мої Назарія, оціни їх і, будь ласка, потім якось займусь ним.
Тобто це був як і вже як заповіт. Ну, так, от я їх прослухав, вже сказав, Назарі, не хвилюйся, все буде в порядку, я ними буду поруч весь час. І так вже сталося, що він попросив мене дістати йому білети, щоб ніхто не знав йому і Дарині до Вінніпегу в Канаді. Там жив його брат Дмитро, от, від першого шлюбу. Був його, в нього брат був Дмитро, він юрист. І я дістав їм білети в Київ, Париж, Ванкувер. Не Ванкувер, а Вінніпег. І вони поїхали. Потім десь через 3-4 дні вночі, десь о 3-й ночі, він мені телефонує, каже, Саша, ти знаєш, у мене канцер. Але з мене навіть грошей не взяли. Я це почув, що грошей не взяли. От, ну, це, я його потім зустрів, поселився він в готелі «Україна» і каже, Саша, знаєш, мені лікар сказав, що я тепер можу все їсти. От тепер я їсти картопельку і м'ясо, шматок можу з'їсти, все. От таке. Ну і потім почалося лікування, яке, на жаль, ні до чого не привело. Там привело до. Ну, це якось було все дуже раптово. Пам'ятаю, є ще в інтернеті виступ його з піснею «Родина». Можемо подивитися невеличкий фрагмент. Родина, родина, від батька до сина. І там же він помітно схуд, так, Назар Яремчук. Від матері доні добро передам. До речі, родина. От дивно, я йому її подарував на 40-річчя. Він відзначав це в Чернівцях, в готелі «Черемош». Дуже класно день народження був. Ну, я йому подарував матеріальний подарунок і цю пісню. Ну і знаючи, що він Вау. швидко робить, от, проходить півроку, немає, я кажу, Назарю, тобі що, не подобається пісня? Каже, та дуже подобається, але знаєш, ну час не прийшов. Я кажу, Час не прийшов. Ага. Назарі, ну давай, ну, роби. Рік проходить, нічого. Півтора, нічого. Іде через вже на третій рік він її записує. А потім, оце, що ви бачили, що він такий схудний, це був концерт на співочому полі. І він заспівав, в нього сили було заспівати лише дві пісні. Це була «Чуєш, мамо» і «Родина». І останній його концерт на людях був 1 червня 95-го року в Київській національній опері відзначали 150 років Південно-Західної залізниці. І в нього сили було заспівати тільки цю пісню «Родина». І тоді я зрозумів, що це фактично була його лебедина пісня, і тоді я зрозумів його слова Саша, ще час не пройшов. Вау. До сліз, до сліз. З глибоким корінням, з високим гіллям. Ви писали музику саме до цієї, так, композиції? А слова були Вадима Крещенка. Виконавець був Назарій Яремчук. Назар Яремчук. Ну, ця пісня мені дуже Вокалист подобається. Вона, ця пісня просто, ну, невмируща. Ця вічна пісня. Аранжування робив Олег Шах. Це був якраз Назарій мені каже, оце я взяв молодого хлопця, музиканта Олега Шаха. Ти, будь ласка, з ним починай працювати. Він дуже мені подобається. Я думаю, що він і тобі сподобається. І звісно, я потім його притягнув в Київ Шаха вже після смерті Назарія. І Олег сам почав і працювати, і писати, і пісні, і звання отримав. Ну, талановитий хлопець. Так. Неймовірно. Дуже дякую, що поділилися цією історією. Потім також хочу пригадати, бо мені в інтерв'ю теж розповідали, що ви були на поминках Назарія. Як це було тоді шоком для всієї України, правильно? Звістка про його смерть. Я вперше побачив, як китається вулиця. От
як ріка людей йде по вулиці, то вона так хитається. Все було заповнено людьми, колона йшла величезна, якого я кінця не бачив. Почалась від філармонії і до Чернівецького університету, де я був співав. От і люди йшли, почали несли гроб з Назарія, домовини. І треба було бачити. Я тоді зрозумів, що означає великий співак для України, для українців. Що це означає для людей? Час поїх до душі, час поїх серця. От мені Так. подобається, що я мав щастя з Назарієм бути близьким і творчим, і по-людськи. І потім його синами вони залишились, я вже своїми Ви синами. продовжуєте так спілкуватися час від часу з синами? І пишу для них, і зробив однокімнатну квартиру спершу. Своєму сину не зробив, їм зробив. Потім двокімнатну переробили їм. От. А там вже вони вже тихенько стали на ноги, почали заробляти гарно, і вже стали відомі. Ну, слава Богу, вже народні артисти. Один має 4 дітей, другий 3 дітей. Так. Літні хлопці. Чудово. Чи спілкувалися ви із Марією Яремчук, чи розповідали про тата, чи запитувала вона у вас? Так, спілкуваюся. Ну і мені було дуже приємно, що вона, коли представляли Україну на Євробаченні, що було того року, Так. вона також заспівала пісню «Родина». Своєї версії. Від матері Тоні добро передав. Дуже гарна, гарна обробка. Потім ще була мелодія Скорика, пам'ятаємо, дуже гарно. Ну, власне, представлено мелодію Скорика і Так. Цікаво, дякую. Ще щось хотіли ви сказати, що я вас не запитав, чи якусь пісню, такі найважливіші я згадав сьогодні в етері, Назарія Яремчука саме. ну, можете, гарна пісня. Вперше, розумієте, дуже довго з ним записували. Була «Білі лілеї». Білі лілеї. І важко плакали, мов люди. Це такий український романс перший. От треба було дуже м'яко, без крику, без таких емоцій. Дуже точно її записати, і він її записав. І нас покинули вони, і нас покинули вони. Але добре писали. Ну і ви знаєте, що він спершу ж нот не знав. От. А, Але так. знав. От. Але потім почав вчитися в інституті культури і на заочному відділенні. І займався дуже. Він казав: Саша, не розумієш, я вже відомий народний артист. Я сиджу в групі, і якщо викладач задає якесь питання, я не можу на нього відповісти, то це сором. Я того не можу бути. І він все вчив і здавав. Відмінник. Так, правда. От. Пам'ятаю, як він одразу в нас пішло так, що 4 пісні підряд і всі шлягеристами. Він каже: Саша, давай я буду співати виключно твої пісні. Я кажу: Назарій, дякую тобі за таку довіру, але це неправильно пішло. Тому що якщо ти будеш співати пісні інших композиторів, вони тобі щось додадуть, якийсь досвід, і потім твою пісню ти вже з більшим досвідом будеш виконувати. Так що не можна себе обмежувати одним автором. Таке було. Так що, ну, багато чого було. Так. Яке? Дякую за ці спогади, друзі. Сьогодні пригадували Назарія Яремчука, друзі, і запитаю ще в наступному етері про Володимира Івасюка. Ви з ним мешкали в одній кімнаті в гуртожитку. Ви уявляєте, яку історію ви далі почуєте? Не пропустіть.